Усього лише три кроки, та ви зможете створювати та подавати звіти в електронному вигляді з веб-сервісом SOTA. Зареєструйтеся. Введіть ваш номер телефону, емейл та пароль для входу. Після реєстрації увійдіть в сервіс зі своїм паролем. Додайте свою організацію. Введіть лише код від РПО вашої організації. Підпишіть угоду про надання послуг. Введіть свій пароль до електронного цифрового підпису. Готово! Тепер ви з SOTA-ю! Створюйте, підписуйте та відправляйте свою звітність легко. З усіх питань звертайтесь до будь-якої крамниці «Твій час» або за телефоном 044 206 72 10.